Дякую. Наступне запитання від Каріни. Назвіть кілька своїх фаворитів: актерів, музикантів, режисерів і сценаристів. У мене всі фаворити футбольні. Наприклад? Ну, Ромаріо Бобет. Best? Best? Best. Of the best. Yeah. А тих, з ким ви працювали, можливо? Актори, режисер? Він знає всіх, всі знають його. Я фігура тіньова, тож мене майже не знає. Нам треба підтримувати тих акторів, які знялися в нашому фільмі. Мій фаворит Дмитро Дубас з «Кафе Бесті». А він в якому фільмі знявся останній раз? Він в усіх фільмах може знятися, якщо хтось запропонує. Поки що ніхто не пропонує, так? Ну там є Вуглевіцька якийсь. Не проходить кастинг? Поки що ні. Ти з ким працював? Ти з усіма працював? Ти ж весь час всім... Я з багатьма працював, але виділяти зараз не дуже хочеться. Тому виділимо тих акторів... Ти просто не пам'ятаєш прізвищ, так? Це було давно, ну, так, 150 років. Треба згорнути це красиве питання. Абстракція така пролунала достатньо. Ну, до речі, дійсно можна сказати там про Міку Ньютон і про Таню Родину, які знялися у нас у фільмі. Ну, знялися це так дуже гучно сказано, тому що це все-таки документальне кіно, якби не художнє, вони не зовсім актори, так, але ті історії, які вони розказали, та, то мені здається, вони точно якби будуть до душі тим людям, які прийдуть на наш фільм, тому приходьте, не пожалієте. Дякую. Наступне запитання від Артема. Почему вы решили выбрать именно этих украинцев, которые прославились в США? У них самые интересные истории или только эти и были? Ну, почнемо з того, що ми були з Миколою сіли і почали пропрацьовувати людей. Типу, у нас була когорта спочатку 15 людей, потім ми звузились до 10. І коли ми вже відлітали в Штати, у нас було там 9 умовних людей, яких ми хотіли відзняти, однак до кінця ми не були впевнені в тому, що ми їх відзнімемо, тому що у нас був обмежений час перебування в Штатах, всього півтора місяці на 4 міста, і якби треба було... Тобто ви кіно зняли за півтора місяці? Так. Ми всю знімальну частину завершили за півтора місяці в 4 американських містах, і якби накладався наш графік на те, що ми ще і показували свій перший фільм, і за рахунок цього якби мали можливість пересуватися по країні. І ми хотіли зняти спочатку там мега успішних людей, мега відомих, якби не тільки в Штатах, а в всьому світі. Тому ми вели перемовини із Оксаною Баюл, я спілкувався з засновником WhatsApp'а Яном Кумом. Спілкувався навіть, коли був в Лос-Анджелесі, хотів вийти на бабусю Сільвестра Сталлоне, тому що там всі кажуть, що вона, типу, сама з Одеси. Але в той час там в Лос-Анджелесі був Оскар, і ми, типу, цього фізично не змогли зробити. В результаті у нас вийшла історія 8 українців. 8 українців, дехто з них був відомий в Україні, так як Міка Ньютон, а всі інші — це... Люди, які дійсно досягли успіху безпосередньо в Штатах, досягли успіху своєю працею, якби ми якраз хотіли заакцентувати на цьому увагу, що якби що люди, які поїхали звідси і тут не досягли успіху, стали успішними безпосередньо в Америці, причому в абсолютно іншому світі, без знання мови, грошей, друзів і сім'ї, і якби їм це вийшло. Чому тоді тут не виходить досягати успіху при набагато там кращих умовах і рідному середовищі. Тому ми змогли відзняти 9 людей, приїхали сюди і зрозуміли, що 9-й герой нам трохи не лягає по сценарію, і ми від нього відмовилися. І в результаті вийшло 8 героїв, 90 хвилин часу, і вже коли ми склали цю рибу і побачили, що якби що ці історії дуже обмежені в часі, тому що ми кожного героя там обрізали до 10 хвилин, і зрозуміли, що їх можливо забагато. Але на даному етапі вже якби ми від цього сценарного плану не відмовлялися, типу залишили те, як є. І зробили, чи принаймні намагалися зробити так, щоб глядачам було цікаво, в них не виникало бажання ну, встати і піти на 20-й хвилині фільм. Дякую. Наступне запитання від Валерія. Американська мечта в поисках правди. Що для вас означає ця робота? Цей фільм покажуть в Штатах?
Цей фільм покажуть в Штатах. Ми плануємо тур. Якщо ми перший фільм показали в 5 американських містах, то зараз ми плануємо 10 американських міст в серпні. І якби одне місто буде точно приурочене до Дня Незалежності, тому що там в Штатах вони збирають цілий фестиваль. Це може бути як Чикаго, так і Сакраменто. І з'їжджаються дуже багато українців. І хочеться якраз в цей період показати, тому що, як показує практика, коли ти показуєш кіно в Штатах, в маленьких містах, то ти, звичайно, збираєш аудиторію, але ми хочемо показати якомога ширшій аудиторії цей фільм. І тим паче, що мені здається, що українцям от в Штатах цей фільм також цікавий подивитися, тому що дуже багато людей, які приїжджають в Штати, вони там, в принципі, працюють, але вони потрапляють в таку своєрідну зону комфорту, яка не дозволяє їм вирватися далі, ну, якби рухатися вперед, типу, до свого якогось успіху. І мені здається, що їм також буде цікаво подивитися це кіно, тому крім Чикаго, Нью-Йорка, Лос-Анджелеса, Філадельфії і Сан-Франциско, ми ще плануємо Сіетл, Міннеаполіс, у Флориді ми плануємо покази, в Нью-Джерсі, у Вашингтоні, тобто... Філа. Ну так, у Філі ми показували перше кіно, і там також дуже добре відгукували. А ще буде Канада, можливо, цілком, тому що там, ну, там взагалі наших дуже багато. А треба сказати, що взагалі поступово я можу розказати, як все буде. У нас буде перший показ взагалі в Англії, ось 28-го цього місяця в Лідсі. Що буквально потім, за 10 днів. Потім 29-го в Лондоні, це в українських клубах. Потім буде всеукраїнська прем'єра 5-го, проте перед тим ми презентуємо у Франчику. Франчик завжди такий особливий, він перед прем'єрою. От, а українська прем'єра 5-го числа, у нас буде прем'єра в Новгородецького в Україні. Всі друзі 5-го числа приходимо о 20:00 на Городецько. Навіть раніше можна прийти, там трохи будеш, можна підбухнути, правда? Ну так, звичайно, ну, як і все. І потім по містах України все це пройде, багато кінотеатрів, зараз вони там ще кількість їх додається, це буде і Львів, і Київ, там, і Пропетровський, Харків, і Одеса, і всі міста. І вже після цієї української прем'єри буде, зрештою, показ у Сполучених Штатах. І, чесно кажучи, по тому, що я бачу, що мені пишуть у Фейсбуку, що в Штатах дійсно чекають цей фільм, ну є, типу, вже зарекомендована історія з першим фільмом, на другий також, типу, мені вже пишуть, чекають, що... А мені, до речі, пропонували і в Берліні показати. Прошу? Буде продовження? Ні. Другий фільм буде чекати? Другий фільм – це оцей, що оцей ми другий зняли. А продовження не буде, так? Дякую. Якщо перенесе Вованчику гроші, він не зупиниться на тому. Людині ремонт треба робити, треба тільки речі. І ще Валерій запитував, що для вас означає ця робота? Ну, для мене не так часто виникає можливість попрацювати в документальному. Насправді всі телевізійники, або переважна більшість, всі тільки ходять і так струшують ці прядні злоби і типу кажуть, ми ж митці, і я все чудово знаю про документалку, всі хочуть брати участь, проте, проте такої можливості немає, просто робочої, якби. Може, ідеї у всіх є, а ось реалізована ідея – це одна на тисячу чи одна там на 10 000. Для мене в реалізованій ідеї взяти участь дуже почесно. Ну так, тут якраз і важливо те, що ми якби пройшли якби всі етапи від ідеї до знімання, до постпродакшену і до презентації, і до роботи якби з самими кінотеатрами. Ну це дійсно важливо, коли ти проходиш абсолютно всі етапи і ти розумієш, по-перше, як це працює, а по-друге, ти розумієш, що ти це дійсно можеш зробити, і в цьому є перспектива. Так що в будь-якому разі цей досвід лише на плюс. Дякую. Наступне запитання від Лари. А ви працювали з кимось із голлівудських актерів? Є різниця між американським кіно і нашим? Український кінематограф відстає, да? Скільки років потрібно для того, щоб ми могли презентувати свої роботи, фільми на міжнародній арені? Мене весь час запрошують голлівудські студії і пертабела, і всі, типу, напиши сценарій, не можуть дуже запахані зараз Федерації футболу. Був би час, я би їм пописав, звичайно. Проте треба так розуміти. Скільки років потрібно нам, щоб ми могли презентувати свої роботи на міжнародній арені? Ну, ти знаєш, просто
Мені здається, що, що у даний час ми можемо лише там змагатися в документальному кіно, в художньому. Це, та ні, можна і в художньому, і що, їх хіба не презентуються? Знімали ж багато всього. Так і що, і все мімо каси. Ні, почекай, питання в тому, презентувати. Так і презентувалися ну, ти... вони в Канни. Це ж не йдеться про перемогу, правильно? Вона ж не написала, коли ви візьмете Оскар в усіх номінаціях по одній картині. Матико. А презентувати окей, без проблем. Збираємося в Канни, на Берлінале, ну, всюди. Окей, чудово. Ти в Москву можеш поїхати. Спасибо. Я в Одесі прошу. Чи...